Друзі, всім привіт! Отже, від сьогодні в Україні діє щорічна заборона на вилов риби, адже розпочинається нерест. З 1 квітня 2023 року на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктах України вступає в силу щорічна нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Тривалість нерестової заборони відрізняється залежно від регіонів та водойм. Детальніше з термінами заборони в окремих областях можна ознайомитися у наказах територіальних управлінь Держрибагентства. Нерест є одним з найважливіших періодів розвитку рибних популяцій, від успішності якого залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів у водоймах. Задля забезпечення комфортних репродуктивних умов для водних мешканців, на водоймах у цей час забороняється пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден, за винятком установлених суднових ходів, за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Забороняється також здійснення промислового рибальства, підводного полювання та посилюється контроль за роботою водозабірних споруд. Водночас у період нересту дозволяється вилов одній особі за добу 3 кг плюс 1 штука, особина будь-якої маси у мінімально дозволених для добування розмірах видів водних біоресурсів. Риби гачковими знарядями добування, вилову, з кількістю гачків не більше 2 на рибалку, або спінінгом з однією штучною приманкою з берега на ділянках, не заборонених для здійснення любительського рибальства, на період весняно-літньої заборони. Перелік нерестовищ, заборонених для вилову у нерестових зонах, опубліковано у наказах відповідних територіальних управлінь Держрибагентства. Звертаємо увагу, що з цього року, згідно нових правил любительського і спортивного рибальства, збільшено з 1 до 2 дозволену кількість гачків при вилові водних біоресурсів з берега за межами нерестовищ у період весняно-літньої нерестової заборони. Дозволено проведення офіційних спортивних заходів у періоди нерестових заборон з берега за межами нерестовищ. Вчергове нагадуємо, що за порушення правил рибальства передбачається як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Тому не надто законослухняних рибалок застерігаємо від порушень, з огляду і на те, що у нерестовий період територіальними органами Держрибагентства вводиться режим посиленого рибоохоронного контролю на водоймах. Потужний природний інстинкт розмноження у нерест приглушує у риб рефлекси самозбереження і робить їх легкою здобиччю для браконьєрів. Сьогодні наші рибні популяції і так відчутно страждають від наслідків збройної агресії РФ. Тому закликаю усіх до відповідального ставлення до вимог нерестової заборони задля успішного відновлення рибних запасів у мирних водоймах, наголошує голова Держрибагентства Ігор Клименок. Друзі, а як ви плануєте рибалити в період дії нерестової заборони? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Також, якщо ви хочете детальніше дізнатися про список заборонених місць у вашій області, вкажіть свою область під цим відео, і я зроблю для вас детальніший перелік. До зустрічі!